Якщо роботодавець невчасно розрахувався із працівником під час звільнення, колишній співробітник може вимагати компенсації, однак лише упродовж 3 місяців. Так положення Трудового кодексу розтлумачив Конституційний суд. Звернутися до служителів ФЕМІДи з вимогою відшкодувати збитки колишній працівник може тільки протягом 90 днів, після того, як роботодавець повністю розрахувався з ним. Вимагати у суду можна стягнення середньомісячної зарплати за період затримки, а також виплати моральної компенсації.